Сьома година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Ситуація на сході країни загострилася. Окупанти вели вогонь з артилерії, танків та важких мінометів. 10 артилерійських снарядів розірвалися поблизу позицій українських військових в районі Луганського. Це Світлодарська дуга. В районі Пісків під Донецьком ворог бив з танку. На багатьох ділянках лінії розмежування обстріли з гранатометів та кулеметів. Загалом за добу 17 ворожих атак. Поранено одного бійця, він у задовільному стані. 6 років за ґратами проведе колишній співробітник зовнішньої розвідки України. Вирок напередодні виніс Печерський суд Києва. Встановлено, що чоловік співпрацював із донецькими бойовиками з 2014 по 2015 рік. За державну зраду засуджено співробітницю Нацгвардії. Жінка була технікум у головному управлінні і передавала військову інформацію росіянам. Їй присудили 4 роки позбавлення волі. 120 громадян України утримують у Греції за перевезення нелегальних мігрантів. Про це розповіли в українському МЗС. Раніше ЗМІ повідомляли, що греки затримали 200 українських моряків. Українців забезпечують адвокатським захистом та перекладачами. Порушення у цій сфері відносяться до категорії важких злочинів, караються позбавленням волі на тривалі до 25 років терміни. Частині затриманих українців вже винесено вирок, щодо інших триває досудове слідство. Пожиттєвих термінів покарання не було призначено. Понад 400 ящиків контрабандного тютюну вилучили на Закарпатті. Їх намагався провести литовець у вантажному автомобілі. Цигарки сховав у котушках із кабелем. Чоловіка затримали на кордоні з Румунією. Наразі тривають слідчі дії. Патрульні поліцейські з Дніпра через суд намагаються повернути їхні премії. Керівництво місцевої поліції позбавляло підлеглих доплат до зарплатні. Зараз розглядають 5 позовів від правоохоронців. Кожному не нарахували щонайменше по 25 тисяч гривень. Подробиці в матеріалі Олени Мендалюк. Олександр у лавах патрульної поліції Дніпра з перших днів її існування. Розповідає, прослужив співроку, як усе почалося. Уперше його позбавили премії, а це пів зарплати у жовтні 2016-го. Керівництву не сподобалося те, що він за чергування не склав жодного адміністративного протоколу. Лишали общими формулювальниками там на основі невиконання приказів, там неохайний внешній вид, не систематичне порушення ПДР. Коли на Олександра склали 10-й протокол, терпець увірвався. Поліцейський вирішив через суд довести, що причини для позбавлення премій надумані, зауваження безпідставні. Тож надбавки відібрали незаконно. Судова тяганина тривала 3 місяці. Феміда стала на бік інспектора. Він відсудив у департаменту патрульної поліції 25 тисяч гривень. Саме стільки йому не додали до зарплати за 2 роки служби. Это на сегодняшний день является прецедентом для других патрульных в плане защиты своих прав как людей, которые несут службу и отстаивания своих интересов. В то же время мы понимаем, что, наверное, в связи с какой-то экономической ситуацией департамент нацполиции, наверное, не совсем выгодно допускать такой прецедент для того, чтобы он был и шел дальше, и эти деньги выплачивались, потому что, я думаю, это не единичный случай. У профспілці поліцейських переконані, позбавлення патрульних премій – насправді корупційна схема, яка вже не перший рік діє в структурі Міністерства внутрішніх справ. Олександр тримає на руках офіційні відповіді з департаменту патрульної поліції. Тут вказані зекономлені суми на преміях патрульним у Києві та Дніпрі. В Дніпрі було знято в 2016 році 677 тисяч гривень депримаціями, а в 2017 році за 9 місяців 2017 року було знято депримаціями 438 тисяч гривень. І за січень-вересень 2017 року в департаменті патрульної поліції Києва було знято 1 087 000 гривень. Не коментують ситуацію із депреміюванням співробітників і у Дніпровському управлінні патрульної поліції. Олена Мандалюк, Євген Конецов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. У США викрили групу хакерів, створену українцем. До неї входили 36 людей з різних країн. 13-х уже заарештували. Про це повідомили в Міністерстві юстиції США. Хакери на чолі з 34-річним українцем Святославом Бондаренком зламували банківські та електронні рахунки інтернет-користувачів, а також продавали викрадені особисті дані. За 7 років діяльності поцупили понад 530 мільйонів доларів.
Особисті дані 800 тисяч абонентів викрили у швейцарського мобільного оператора. У компанії заявили, що невідомі втрутилися в їхні бази даних ще наприкінці минулого року і отримали імена, дати народження, адреси і номери телефонів клієнтів. Утім, паролі і платіжні дані залишилися недоступними, тож і скарг від абонентів не надходило. Крадіжку виявили лише в лютому під час перевірки і розпочали розслідування. Вибух на заводі з переробки хімічних відходів неподалік міста Комо в Італії. 10 людей постраждали. Одразу після детонації спалахнула пожежа. На той момент у приміщенні перебували більше як 30 людей. Постраждалих доправляли в лікарні за допомогою гелікоптерів. На місці події працювали з десяток пожежних машин. Існувала небезпека потрапляння в повітря токсичних речовин. Утім, експерти забруднення атмосфери не виявили. Кількість жертв потужного землетрусу на Тайвані зросла до 9. 62 людей вважають зниклими безвісти. У місті Хуалянь досі шукають під завалами місцевих жителів. Загалом там обвалилося 5 будівель. Пошкоджено один з найбільших мостів. Поштовхи магнітудою 6,5 струсонули узбережжя Тайваню у вівторок. Більше 200 людей постраждали. Одразу 70 автівок зіткнулися через ожеледицю та хуртовину у США. Водій одного з автобусів загинув на місці. 5 людей доправили до лікарень. Дорожня пригода сталася в штаті Айова. Тамтешні поліцейські кажуть, що ця аварія одна з наймасштабніших, які будь-коли траплялися у штаті. На межі людських можливостей. Чи можливо за тиждень пробігти 7 марафонів на 7 континентах? Учасники щорічного світового марафонського виклику впевнені, можливо. І навіть швидше, ніж за 7 днів. Як їм це вдається? Давайте подивимося. Прибігли. Тижневий ультрамарафон на 7 континентах закінчився у спекотному Майамі. Дивовижне відчуття виникло, коли це все закінчилося. Було складніше, ніж я думав, але враження чудові. Це ще й вправа для мозку, як здолати кожен наступний етап, адже в них свої особливості. Фінішувати круто, але водночас трохи сумно. Я подружився з багатьма людьми і отримав купу задоволення. Для Беки Піці, володарки вже 3 золотих медалей ультрамарафону, кожна перемога як перша. Перемога для мене – це все. Я так тяжко працювала. На фініші мене чекала донька, і бачити її, коли підбігаєш до фінішу, таке запам'ятається на все життя. Позаду майже 300 кілометрів сушою і ще 38 тисяч у повітрі. На додачу – справжній марафон між касами і стійками реєстрації в аеропортах. Загалом 7 етапів – крижана Антарктида, спекотні Південна Африка, Австралія та Об'єднані Арабські Емірати, прохолодні Португалія та Колумбія. Між ними лише короткий сон у літаку. Там саме спортсменів і підліковували. Мозолі на ногах для них – звична справа. Утім, після морозної пробіжки поблизу Новолазарівської антарктичної станції – марафонців уже нічим не злякати. Біг крижаною поверхнею забирає чимало сил і часу. Це було чудово, цікавий етап. Я зберігав помірний темп, тож усе нормально. Готовий бігти далі. Уперше такий марафон витримав ірландець Річард Донован у 2015-му. Дистанцію здолав найшвидше – за 4 дні і 22 години. Рекорд Донована досі не побили. Для ірландця це була особиста ініціатива. Утім, світова спільнота марафонців його підтримала, а екстремальні забіги перетворили на традицію. Цьогоріч змагалися 38 чоловіків і 13 жінок. Усі досвідчені бігуни на довгі дистанції. Випробування – це не лише фізичних, а й фінансових можливостей. За саму лише участь треба викласти 36 тисяч євро. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Олімпійський вогонь завершує подорож Південною Кореєю. Смолоскипи з символічним полум'ям провезли канатною дорогою над гірськолижним курортом Чунбон. Звідти факел потягом доставлять у Пхьончхан. Вже у п'ятницю вогонь запалять на Олімпійському стадіоні під час урочистої церемонії відкриття. Естафета стартувала у Греції наприкінці жовтня. За 101 день подорожі смолоскип побував у 8 найбільших містах Південної Кореї. У Саудівській Аравії відкрили перші клуби бойових мистецтв для жінок. Видання The Independent показало відео тренувань власниці одного з таких закладів – Халал Аль-Хамрані. За її словами, зараз чимало жінок прагнуть записатися на заняття у її клуб, щоб навчитися самостійно захищати себе. За останні півроку місцева влада досягла значного прогресу у гарантуванні прав жінок. Їм дозволили відвідувати футбольні матчі і водити автомобіль. Наразі все. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.